Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 119 жителів Одеської області, з них 65 одеситів та 54 жителів районів регіону. Зареєстровано 5 нових випадків COVID-19 у дітей, вони перебувають на амбулаторному лікуванні. За останню добу смертей не зафіксовано, натомість побороти недугу вдалося 11 особам. Загалом з початку пандемії вірус знайшли у 143 951 жителя регіону, 3061 пацієнт померли. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 78 пацієнтів з COVID-19, з них 57 перебувають у важкому стані, четверо підімкнені до апаратів ШВЛ. У регіоні триває вакцинація. Так, в Одесі за останню добу перше щеплення отримали 959 одеситів, а другу дозу – 2462 особи. Загалом, з початку вакцинальної кампанії препарат ввели 119 501 особі, а завершили імунізацію 84 445 одеситів.